18 випадків сказу серед диких тварин зафіксували фахівці Держпродспоживслужби з початку року на Кіровоградщині. Носіями смертельного вірусу переважно є червоні лисиці. Інфіковані хижаки здійснюють набіги на фермерські домоволодіння, часто псують майно, заражають свійську птицю та велику рогату худобу, а іноді полюють навіть на людей. Аби тварини не завдавали клопоту, їх щороку імунізують і для цього задіють авіацію. Подробиці з'ясовував Володимир Іванченко. Літак моделі Ан-2 перед вильотом ретельно перевіряють механіки. Допомагатиме командирові підняти у небо судно з вакцинами другий пілот Володимир. Він пояснює, щодня їхній екіпаж виконує 2 спецрейси приблизно за 4 години. За цей час судно долає понад 600 кілометрів. Вилітають на маршрут тільки за сприятливих погодних умов. Нижня межа хмар не нижче 450 метрів, видимість більше 5000 метрів. Також необхідно отримати дозволи від Державної авіаційної служби та від військової структури України. Вітер найбільше заважає під час зльоту і під час посадки, бо це найскладніші етапи польоту. Усього на завдання вирушають 4 літаки. Всередині кожного встановлено спеціальний вакцинатор. Пристрій містить барабан, куди під час польоту засипають приманки. І після програмних налаштувань апарат розкидає їх автоматично. Є спеціальний датчик, який рахує і передається на бортмашинку. За рахунок того ми можемо дивитися, скільки було викидано вакцини. Воно розкидується зі швидкістю самольота. З якою швидкістю летить самоліт, з такою і буде розкидуватись вакцина. Коли вакцини помістили на борт, диспетчери дають літакові дозвіл на зліт. Відповідно до інструкції, літаки скидають вакцини виключно над сільськогосподарськими угіддями та лісосмугами. При цьому населені пункти та водойми оминають. Фахівці Держпродспоживслужби наголошують, приманка цілком безпечна. Вона складається з натуральних компонентів, тому ані тваринам, ані людям не зашкодить. Дана вакцина знаходиться в капсулі, її видно всередині. І зверху вона вкрита оболонкою з м'яса кісткового борошна, яка приманює тварину, вони її поїдають, розкушують капсулу і сама вакцина попадає через слизові оболонки в організм тварини. І таким чином у неї потім виробляються антитіла на дану хворобу. Сезонну вакцинацію дичини від сказу на Кіровоградщині проводять четверте. Відтоді кількість інфікованих на сказ тварин скоротилася майже втричі, підрахували у Держпродспоживслужбі. Так, цього року за 9 місяців в області в нас зафіксовано випадків сказу серед тварин 36. За аналогічний період попереднього року, 20-го, ми мали випадків 63. А якщо говорити про кількість випадків за такий термін часу до початку проведення взагалі цієї кампанії в нас в області, в 2018 році ми мали аж 106 випадків захворювання тварин на сказ. Тобто тенденція зменшення, вона простежується з кожним роком. Загалом над лісами Кіровоградщини цьогоріч розкидали майже 500 000 доз вакцини. На це знадобилося близько тижня. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».